Музей «Просто неба» облаштували по дорозі на Бакоту. Чарівна українська хата, кажуть натхненники її створення, це унікальна експозиція. Насамперед тому, що всі експонати зібрані із затоплених сіл по обидва береги Дністра. Унікальність цього музею полягає в тому, що це перший музей, який відкрився під час війни, а також в тому, що всі експонати, які представлені в експозиції цього музею, належать до сіл, яких зараз немає на мапі України, до тих сіл, які були затоплені в 80-х роках радянською владою під час будування Новодністровської ГЕС. Це такі села, як Бакота, Теремці, Студениця, Конилівка, Недністрянка, Шинський Яр, Старогушиця, Атаки та інші. Усе необхідне для створення музею активісти збирали під час етнографічних експедицій Дністровським регіоном. Свідченнями старожилів затоплених сіл нам вдалося створити історичну реконструкцію сільської хатки травника, адже травництво було найпоширенішим народним ремеслом дністровських громад. А ще мальована хата демонструє традиції дністровського декоративного розпису, яким на Кам'янеччині, каже Адріана Вітер, селяни прикрашали усі господарські будівлі. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.